Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до спортивної зимової казки під назвою «Біатлонний сезон 2016-17 років». Розпочинаємо у шведському Естерсунді. Розпочинаємо із змішаної естафети. Два етапи чоловіків, два етапи у жінок. І сьогодні наші сподівання будуть покладені на спортсменок із України і спортсменів з України. Я думаю, що всі вже добре знають, у яких складах виступатимуть команди, зокрема і українська. Ну, одразу скажу, що Анастасія Маркушина бігтиме на першому етапі, Юлія Джима на другому. До речі, напередодні відбулася у нас невеличка заміна у чоловічій команді. Артем Прима сьогодні вийде замість одного з лідерів нашої збірної Сергія Семенова. Його вирішили поберегти, тому що там невеличкі проблеми зі здоров'ям. І Дмитро Підручний буде на останньому етапі. Сам Дмитро неодноразово зізнавався, що набагато простіше йому бігти перший етап. Ну, у міксі це апріорі неможливо, тому що перші два етапи за жінками. Але хороші фінішерські якості має Дмитро Підручний, і це намагається реалізувати, звичайно, наш тренерський штаб, ставлячи його на останній етап. Але багато серйозних суперників чекає сьогодні на нашу четвірку. Профіль траси в Естерсунді, я думаю, добре відомий українським біатлоністам. Тут найбільші проблеми не так з трасою, як і з стрільбищем, тому що і напередодні, і сьогодні достатньо серйозний вітер в Естерсунді. До того ж, штучне освітлення, зверніть увагу, тому що денне вже закінчилося. Надвечір'я у Естерсунді, і штучне освітлення має свої особливості, і далеко не кожен зі спортсменів може прилаштуватися і адаптуватися на цьому штучному світлі. Тому цей фактор також матиме свої, так мовити, наслідки, але подивимося, чи в позитивному, чи в негативному плані, відповідно, він позначиться на результатах кожної з команд. Сьогодні 24 команди заявлено на цю гонку, яка розпочнеться буквально через 4 хвилини. Я, користуючись нагодою, одразу перед початком перегонів в рамках етапів Кубка світу, хочу подякувати усім функціонерам, людям, які були причетні до перемовин з компанією, що володіла правами на цей сезон, біатлонний сезон 2016-17 років. Дуже багато людей підключилося, і кожен у межах своїх повноважень, можливостей, робили все задля того, щоб Україна таки побачила на загальнонаціональному каналі, ну, напевне, найрейтинговіший зимовий, як мінімум, вид спорту. І до останнього було відкритим питання з великими проблемами, але таки досягли домовленості. І лише на початку цього тижня отримали інформацію щодо того, що біатлонний сезон буде транслюватися. Одразу скажу, що усі гонки ми плануємо показувати у прямій трансляції, тому матимете можливість милуватися цим сезоном безпосередньо на нашому каналі. І я думаю, що матимемо можливість також радіти переможним стартом української команди. Сьогодні у нас є хороші сподівання. Не скажу, що Україна є фаворитом або у змішаній естафеті, або ж у одиночному міксті, але Україна буде серед претендентів на медалевий подіум. Це 100%. Давайте по суперниках пробіжимося. Як на мене, сьогодні фаворит номер один – команда Німеччини, де дуже сильні, такі боєздатні спортсмени. Франциска Гільдебрандт, Лаура Дальмар. Якраз на цю пару, на представниць, так би мовити, жіночої частини команди, насамперед, звернув би вашу увагу. Ну і Бенедікт Доль та Арт Пайпер, в принципі, не потребують особливих представлень. Марте Усбу, Фанні Хурн, Біркеланд сьогодні бігтимуть у норвезької команди у першій частині. І король біатлону Оле Айнар Бьордален, 42-річний спортсмен, у якого сталася радісна подія буквально 1 жовтня. Його дружина Дар'я Домричева, королева біатлону, народила доньку Ксенію. Як сказав Оле Айнар Бьордален, отримав додаткову мотивацію готуватися і викладатися на траси вже не лише заради себе, але й заради родини і заради маленької дитини. Йоханнес Бьо бігтиме на останньому етапі слідом за Оле Айнар Бьордален. І першу трійку команд замикає Франція, Жустін Бреза на ваших екранах. Анаїс Баскон на другому етапі, Фабіен Клод, молодий спортсмен, який чимало виступав на етапах Кубка IBU. У цьому сезоні починає долучатися вже до основної команди на третьому. Кентен Фійон Майє бігтиме на четвертому етапі. Як бачимо, ні Марі Дорен-Абер, ні Мартіна Фуркада ми сьогодні не побачимо у змішаній естафеті, але одразу скажу, що в індивідуальному міксі саме ця пара буде представлена, і саме там Франція буде
насамперед претендувати на золото. Хто ще сьогодні буде серед претендентів? Команда Чехії, Вероніка Вітко, Габріела Коукалова. Вже не Соукалова, а Коукалова. Коукалова чомусь, тому що вийшла замуж за відомого чеського бадмінтоніста Петра Коукала. Ну і довелося змінювати буквально 1 літр. Міхал Шлезінгер і Андрій Мираєц у чоловічій частині програм. У Росії Ольга Почуфарова і Тетяна Акімова. У чоловіків Максим Цвятков та Антон Шипулін. І шостий номер має команда Італії. Ліза Вітоце, Доротея Вірер, Лукас Кофер і Домінік Квіндіш. Усі 7 команд, 6, які я порахував, ну і плюс Україна, як на мене, головні претенденти на високі місця в сьогоднішній гонці. А розпочалося у нас без завалів. Красиві краєвиди Естер Сунда пропонують нам режисери цієї трансляції. Одразу скажу, що можуть виникнути проблеми із онлайн-результатами, тому що, як ви добре знаєте, Міжнародний союз біатлоністів оновив свою версію CV дати і, як на мене, ще є багато недопрацювання, але будемо сподіватися, що, по-перше, ці баги будуть ліквідовані вже протягом самого сезону. Ну, а по-друге, навіть той варіант, який зараз запропонували нам програмісти Міжнародного союзу біатлоністів, допоможе ввести біатлоністів по трасі і одразу реагувати на будь-які зміни. В принципі, сьогодні контактні гонки, і тут особливих проблем не повинно бути, тому що все буде зрозуміло безпосередньо із телевізійної картинки. А поки що українська спортсменка Анастасія Маркушина тримається у середині пелотону, не намагається вийти на провідні позиції. У нас попереду, як бачимо, бігла Вероніка Віткова, Жустін Браза, трохи далі відстала Франциска Гільдебранд, Ольга Почуфарова, ну і за їхньою спиною якраз наша Анастасія Маркушина. Молода спортсменка із спортивної родини. Дуже високі результати демонструвала Анастасія Маркушина на рівні юніорів, на молодіжному рівні, чимало звитяг мала і на етапах Кубка IBU. Ось новий рівень, на який намагається піднятися Анастасія Маркушина. У неї є все для того, щоб якомога краще себе проявити на цьому рівні. По-перше, молодість, по-друге, такі генетичні спортивні дані, які передалися від батьків. Ну і подивимося, наскільки вдало реалізує Анастасія Маркушина усі ці шанси, які дає їй доля. На першому колі зараз перебувають спортсменки, щільною групою йдуть. Така ситуація буде до першого вогневого рубежу. За правилами звичайної, по суті, естафети, лише зменшені етапи у жінок і, відповідно, класичні 7,5 кілометрів у чоловіків. Ну, для жінок то їхні класичні 6 кілометрів бігтиме спортсменки на перших двох етапах. Анастасія Маркушина була щойно на дальньому плані. У нас не змінилися спортивні комбінезони. І дуже добре видно і чітко можна ідентифікувати безпосередньо у пелотоні українських спортсменів. Ніяких завалів не було. А, до речі, у російської команди відбулася зміна буквально за кілька днів до початку цієї гонки. Сьогодні Ольга Почуфарова на першому етапі, а не вона планувалася. У Ольги Почуфарової були проблеми під час тренувального циклу. Ніяк не могла відновитися після травми. Ольга Почуфарова потрохи почали її підводити. Планувалося, що вона буде в особистих гонках представляти Росію. Не найкращі результати, до речі, в неї були на контрольних стартах перед початком сезону. І Ольга Почуфарова далеко не лідером команди була. А, до речі, нагадаю, що призерка Олімпійських ігор Ольга Білухіна оголосила про закінчення своєї кар'єри. Спортсменка, яка взяла бронзові нагороди на Олімпійських іграх, срібні нагороди на Олімпійських іграх в Сочі. Маркушина зараз 10 секунд відставання. Маркушина йде на 17-й позиції. Найближчий суперник – це Яна Герикова із Словаччини. Хто, до речі, сьогодні ще не з представників топ-дивізіону може претендувати на високі місця. Тут хотілося б звернути вашу увагу на команду Австрії. Крістіна Рідер, Юлія Швайгер, Юліан Еберхарт і Домінік Ландертінгер. У команди Швейцарії непогано також може бути
четвірка. Селіна Гаспаріна, Олена Хахлі, Бенджамін Вегер і Серафін Квістнер. Ну і у команди Канади також є шанси. Юлія Ренсом, Меган Танді, Скотт Гоу, Бран Дангрін. Але щодо Канади, тут багато що залежить від того, як пройдуть першу частину гонки жінки, тому що чоловіча частина набагато сильнішою є. Що ж, на перший вогневий рубіж приходять зараз представничі жіночої статі. Анастасія Маркушина стрілятиме згідно із стартовим номером. А зараз на вогневому рубежі, ну і дають нам титр українські спортсменки, і будемо, затамувавши подих, слідкувати за стрільбою Анастасії Маркушиної. Два промахи із п'яти у Анастасії Маркушиної, але є ще три додаткові патрони. Семи відстрілялася Анастасія Маркушина. Втратили, на жаль, достатньо багато. По-перше, Анастасія Маркушина прийшла з відставанням більш ніж 10 секунд від лідера. І плюс, як бачимо, відпрацювала лише з семи, тобто зайвих 20 секунд витратила на вогневому рубежі, враховуючи ідеальні стрільби, які, зокрема, вийшли у Франциски Гільдебранд. Франциска Гільдебранд серед лідерів, вона на шостій позиції. А команда Швейцарії, про яку ми щойно говорили, вийшла на перше місце. Селіна Гаспарін, напевно, найсильніша спортсменка цієї країни, біжить на першому етапі. А, до речі, не поодинокі явище, коли Селіна Гаспарін у класичних естафетних жіночих гонках закінчила свій етап на першій позиції. Та сама ситуація, в принципі, із Кайсі Макаран. Але гідної четвірки у швейцарської команди немає. Трохи краща ситуація у міксі, тому що тут лише двоє жінок, двоє чоловіків потрібно. І до того, що у чоловіків є потужні Бенджамін Вегер і Серафін Віснер, які неодноразово на етапах Кубка світу входили до топ-20-ки, інколи навіть заїжджали у топ-10-ку. А пригадую, наприкінці попереднього чемпіонату Серафін Віснер, якщо не зраджую пам'ять, навіть в квіти потрапив. Зараз перевірю швиденько цю інформацію. На п'ятому місці у Прескайлі був у спринті Серафін Віснер, і саме цей старт я мав на увазі. У Бенджаміна Вегера більше досягнув. Але все ж таки достатньо скромною за амбіціями є є швейцарська команда, і вона серед таких дальніх представників, я б сказав, претендентів на високі місця. У нас Анастасія Маркушина зараз на 19-й позиції. 33,5 секунди програє Анастасія Маркушина. Два додаткові патрони використала. У кого, до речі, завал, несподіваний завал стався у чеської спортсменки Вероніки Віткової. Віткова зараз 54 секунди програє. І це відкинуло чеську команду, яка була серед шот-листа головних претендентів на передостаннє 23 місце. 54 секунди після першого кола – це надзвичайно велике відставання. Гаспарін перша, Магнусон і Швеції друга. 4 секунди програвала Магнусон. І Данклі йшла третьою, 7 секунд. Сюзан Данклі – відома спортсменка, у якої також постійні проблеми з тим, що немає гідних партнерів у команді для того, щоб провести класно, класично жіночу естафетну гонку. Серед топ-лідерів Гільдебранд йде шостою. Фулс був восьма. Браза 16-та. Вітоце 17-та. Австрійка Рідер 18-та. Ми бачимо, у хорошій компанії зараз Анастасія Маркушина перебуває, там між ними буквально кілька секунд різниці, і хороший орієнтир матиме відповідно в такому випадку Анастасія Маркушина. На позначці 2,7 кілометри, до речі, Маркушина вже підтягнулася трохи за секундами. 17-та позиція у Анастасії Маркушиної, 39 секунд відставання. Селіна Гаспарін зберігала лідерство.
за спиною Гаспарін Марі Лаукан. Хороша швидкісна спортсменка, але при цьому, на жаль, із стабільними проблемами на вогневому рубежі. Сюзан Даунклі поступилася на свою позицію. І, до речі, Франциска Гільдебранд вже вийшла на четверте місце. Ось дивимося, Франциска Гільдебранд 5,4 секунди програє. Відстала на одну секунду у порівнянні з попереднім показником. Кілометр пройшли, тому що попередній показник був на відстані 2,7 кілометра від старту. Зараз 3,7 кілометра подолала спортсменка. Анастасія Маркушина на дальньому плані промайнула. Вона якраз і йде на цей віраж, де розташована якраз контрольна позначка. У Анастасії Маркушиної на позначці 3,7 кілометра. Зараз чекаємо на її результат. 16 спортсменок вже подолали цю відмітку. Показника Анастасії Маркушина немає. Ось показник з'явився. 48 секунд програє Маркушина. На жаль, втратила 9 секунд. Тобто, як бачимо, не вдається підтримати темп Селіни Гаспарін. І вже неподалік Вероніка Віткова, яка пішла на штрафне коло. Але зараз Вероніка Віткова поступається лише 5 секундами українці Анастасії Маркушиній. Ну і другий вогневий рубіж. Зараз долатиме спортсменка. Цього разу вже згідно із приходом на стрільбище стрілятимуть, а не згідно із стартовими номерами. Піддуває вітерець. Тут, до речі, питання ще в тому, на якій установці працюватиме той чи інший спортсмен, тому що нерівномірно вітер дує на стрільбище в Естерсонді. Буває, що на перших номерах вітер сильний, а на останніх навіть немає вітру. Це було при виконанні останнього пострілу Селіна Гаспарін. Мала можливість втекти. А тікає Марти Усбу. Марти Усбу зараз захоплює лідерство. Другою буде шведська команда в особі Магнусон. Росіянки, американки також закрили усі мішені. І зараз Анастасія Маркушина вже прийшла на вогневий рубіж. І чекаємо на другий вогневий рубіж у виконанні нашої спортсменки. А цього разу все ідеально. Анастасія Маркушина у хорошому стилі, з хорошою швидкістю. 5 з 5 вибила. Зараз Маркушина повинна додати у результатах, повинна піднятися вище у поточному табелі про ранги. Ну, подивимося на результати у канадської команди «Завал». Ми якраз говорили про те, що багато в чому перспективи канадської команди залежатимуть від роботи представниця жіночої статі. Тому що сильнішою є якраз чоловіча команда. Анастасія Маркушина зараз на 12-й позиції. Анастасія Маркушина програє 42 секунди. Вдалося зняти кілька секунд з показника Марти Усбу, яка захопила лідерство і веде норвезьку команду до перемоги на першому етапі. Але там за спиною швидка Сюзан Даунклі. Я навіть швидше звертаю увагу на Даунклі, яка йде третьою, аніж на шведку Магнусон. Даунклі вже зараз на першому ж підйомі залишила Магнусон за спиною. І Даунклі зуміла швидко реалізувати свою перевагу у швидкості. І зараз йде за спиною Марти Усбу. Сюзан Даунклі, що, правда, поступається 5 секундами. Неподалік, до речі, Ольга Почефарова, яка лише 2 додаткові патрони використала на 2 вогневих рубежах. 10 секунд відставання було у російської команди. Селіна Гаспарін також неподалік. 16 секунд відставання від Марти Усбу, але є перспектива Гаспарін піднятися вище. Хороший ривок зробила, до речі, Жустін Бреза, яка була у другому десятку. І зараз вже французька збірна в особі Жустін Бреза на 6-й позиції. І Франциска Хільдебранд постійно серед групи лідерів на 7-й позиції. Йшла Німкеня. І італійська команда також підтягнулася на 8-й позиції Ліза Вітоци. Вероніка Віткова один додатковий патрон використала у нас на другому вогневому рубежі. 15-та позиція зараз у Вероніки Віткової. Не скидаємо в будь-якому випадку з боротьби чеську команду, яка має хороші перспективи і яка має дуже рівний склад. Марти Усбу лише 1,5 секунди зараз виграє у Сюзан Даунклі. Як бачимо,
форсує події на останніх 2 кілометрах цієї гонки. Для себе особисто Сюзан Данклі. Попереду ще 3 етапи, але кортить Сюзан Данклі передати естафетну паличку лідерам. На зміну Данклі вийде Клар Еган. А у чоловіків, нагадаю, Лоуел Бейлі і Тім Бьорк представляють команду Америки. Маркушина вже 11-та. Маркушина зняла ще одну позицію зі свого попереднього показника. Анастасія Маркушина також починає потрохи додавати. Ну, якщо враховувати суперниць, які йдуть поблизу. Якщо орієнтуватися на результат Марти Озбу, то 1 секунду Анастасія Маркушина програла. Зараз 43,9 програє Анастасія Маркушина на позиції 4,7 кілометра. І, до речі, за спиною вже починає майоріти Вероніка Віткова і Марі Лаукана, яка також зірвала стрільбу на другому вогневому рубежі. Пішла на штрафне коло Марі Лаукана, яка йшла серед лідерів. А проблеми виникли також у Надіжди Скардіно, лідера білоруської команди, за відсутності, звичайно ж, Дар'ї Домрачевої. Скардіно також мала штрафне коло. І зараз Віткова 13-та, 14-та Лауканен і 15-та Скардіно. Величезний провал у австрійської команди. І навіть важко чимось пояснити. Напевне, сталися якісь форс-мажорні обставини. Тому що один додатковий патрон на 2 вогневих рубежах використала австрійська спортсменка Рідер. Але при цьому вона 1 хвилину і 10 секунд зараз програє лідера. Можливо, якісь проблеми із втратою інвентаря, зламаною лижею або зламаною палицею. Щось на кшталт цього. Марти Озбу і Сюзан Данклі фактично одночасно зараз виходять вже на фінішну пряму перед біатлонним стадіоном. За спиною залишається шведка Магнусон. І ось такою трійкою у нас фінішуватиме перший етап цієї гонки. У норвезької команди зараз вийде на старт Фанні Горн-Біркеланд, маючи 0,1 секунди переваги. У команди Сполучених Штатів Америки Клар Еган і у команди Швеції відповідно вийшла зараз на старт цієї гонки представниця на другому етапі Аня. Ні, Ханна Обер. А ми чекаємо зараз українку Анастасію Маркушину. Сьома позиція лише у Франциски Гільдебранд. Поступилася кількома місцями також і Ольга Почефарова на 6-му місці, спортсменка із Росії. Ну, ось на дальньому плані Анастасія Маркушина. Вона програла Вероніці Віткові, програла і Марі Лауканен. Зуміли швидкі спортсменки випередити українку. Ні, Лаукана навіть залишилася вище, аніж Вероніка Віткова. Марі Лаукан додала серйозно і кількох спортсменок зуміла обіграти. Що ж, зараз українська команда вже представлена відомою спортсменкою Юлією Джимою, нашою олімпійською чемпіонкою. Однією з головних надій у Юлії Джими шикарні результати були у Шушені. Нагадаю, що вона виграла 1 з гонок, де Олена Підрушна стала 2-ю. І велике сподівання зараз ми покладаємо на нашу олімпійську чемпіонку, 26-річну спортсменку, яка, в принципі, молодий вік, є одним із таких досвідчених ветеранів нашої команди. Тому що дуже омолодилася команда. В принципі, зараз є час і вже можна поговорити після того, як Валентина Семеренко і Віта Семеренко випали зараз з команди. У Віта Семеренко приємні причини, пов'язані з народженням сина Марка. Але Віта Семеренко, до речі, ще у цьому сезоні приступить до тренувань. Валентина Семеренко за індивідуальною програмою готувалася. Цілком можливо, що отримає вона і свій шанс. Але це вже буде після Нового року у словенській Поклюці. Матиме можливість тренерський штаб подивитися на рівень можливостей зараз Валентина Семеренко і прийняти рішення відносно її участі у гонках цього сезону, чи вдасться їй виступити на етапах Кубка світу, чи буде пробувати повернутися до команди вже через етапи
рух IBU, але все залежить лише від результатів Валентина Семеренко. У нашій команді постійно працює спортивний принцип. І лише по ньому відбираються спортсмени, які відповідно представляють команду на етапах Кубка світу. Баскон і Оберг зараз на чолі пелотону. Біркелан на другій позиції. Пані Гурн Біркелан, яка має перемогу, до речі, в особистому заліку на етапах Кубка світу. Два роки тому Пані Гурн Біркелан здобула цю перемогу. Акімова шостою тримається. Дальмаєр поки що на сьомій позиції. Бірер восьма, Макарайнен дев'ята. Крістіна Гузік на десятій позиції. Ну ось на дальньому плані наша Юлія Джима. Дивимося зараз на місце Юлії Джими. Нагадаю, що Україна 14-ї передала естафетну паличку. Джима піднялася на одну позицію. 49 секунд відставання було тоді і зараз... Зараз Юлія Джима програє 45,5 секунд. Одеська команда, до речі, Габріела Коукалова, володарка великого кришталевого глобусу, зараз йде безпосередньо перед Юлією Джимою на відстані лише 3,5 секунд. І трохи більше 4 секунд від нашої олімпійської чемпіонки. А у Джима за спиною словачка Полякова, білоруська Кривко. Ну і там далі вже слабкі команди, які, в принципі, сьогодні навряд чи претендуватимуть на усіх місцях. Команди Казахстану, Румунії, Естонії. Тут записалася збірна Австрії, яку можна було побачити і вище, але ще раз повторюся, що в австрійці Рідер виникли якісь проблеми на першому етапі цієї гонки. До чергового контрольного рубежу підібралася спортсменка пані Гурн Біркелан. Зараз випередила, як бачимо, вона є з Баском. До першого вогневого рубежу зараз підходять спортсменки. Пані Гурн Біркелан, в принципі, є стабільним стрілком. Якщо дивитися на результати її стрільби в попередніх сезонах. Зараз її суперницями є швейцарка Хакі, шведка Оберг і француженка Анна з Баском. Але я б насамперед звернув увагу на представниць другої частини першої десятки. Лаура Дальмар, Доротея Вір, Кася Макарайн і Крістіна Гузік. Ці спортсменки є набагато більш потужними. І це насправді серйозні супротивниці і для Пані Гурн Біркелан, і для Анаїс Баскон. Наша Юлія Джима, нагадаю, зараз на порядка 50 секунд програє Пані Гурн Біркелан. 45,4 за 300 метрів до приходу на вогневий рубіж. П'ять з п'яти вибуває пані Гурн Біркелан. Дуже швидко і точно відстрілялася. Але не відстає від неї швейцарка Хакі. Те саме можна сказати і про американську спортсменку Еган. А на дальньому плані з'явилася наша Юлія Джима. Нагадаю, 45 секунд відставання було. Але зверніть увагу, що достатньо непогано виступає спортсменка на вогновому рубежі. Лише у шведської біатлоністки Оберг виникли проблеми. І з восьми вона зуміла закрити 5 мішеней.
На жаль, у нас уже штрафне коло. Не пішла стрільба у Юлії Джими. Два штрафні кола. Два штрафні кола, такий підсумковий результат стрільби Юлії Джими. Розвалилася стрільба. Дуже невдало виступила олімпійська чемпіонка на першому вогневому рубежі цього сезону. Ну і зараз солідним відставанням йтиме Юлія Джима вже після закінчення роботи на штрафних колах. На даний момент давайте подивимося на лідерів. Хто і на якій позиції перебуває після третього вогневого рубежу. Фані Горбіркеланд йде лідером. 3 секунди вона поступається, вона виграє в Анаїз Бескон. На третій позиції йшла швейцарка Кекі, четвертою була американка Еган. І вже на 15 секунд Тетяна Акімова з Росії відстає на 5-й позиції. Ось четвірка лідерів, але на дальньому плані переслідувачі. І серед них Дельмаєр, Макаренен і Вірер, вони залишилися серед претенденток на високі місця. Зверніть увагу, що фінська команда майже штрафне коло у пасиві йде у чільній десятці. Лаура Дельмаєр почала демонструвати свою швидкість. Лаура Дельмаєр вийшла вже на 4-те місце, прибравши одразу 3 спортсменок у порівнянні з виходом з вогневого рубежу. Це якраз Тетяна Акімова, яка програла кілька позицій, була 5-ю, стала 7-ю, Макаренен 8-ма. А Макарайн на відстані 6 секунд від Тетяни Акімової. І трохи далі Доротея Вір та Крістіна Гузік. Крістіна Гузік замикає першу десятку. Юлія Джима вийшла зараз із штрафних кіл. 20-та позиція у Юлії Джими. 2 хвилини і 22 секунди програє наша спортсменка, в якої, на жаль, ще раз повторюся, розвалилася стрільба. І довелося піти на 300 додаткових метрів дистанції, ну і плюс 3 додаткові патрони ви витратите, а кожен патрон це приблизно 7-8 секунд на зарядку, підготовку до стрільби і, власне, виконання пострілу. Ну, на жаль, звичайно ж, перспективи української команди зараз суттєво зменшуються, але не будемо втрачати оптимізму. Потрібно працювати на залікові очки, потрібно якомога вище підніматися, тому що у цьому сезоні є кілька орієнтирів. Найголовніше – це чемпіонат світу, де потрібно демонструвати високі результати, набувати психологічної впевненості. Етап в Пьончангу, для того, щоб відчути трасу, подивитися, які можуть бути проблеми із адаптацією. До того ж, зауважте, що Пьончанг буде буквально на відстані 1,5 тижні від чемпіонату світу, і за цей час потрібно відійти, і переналаштуватися, і знову спробувати вийти на пік своєї форми. Це 2 основні етапи, якщо брати до уваги, на яких стартах потрібно демонструвати насамперед високі результати. А загальний також план на цей сезон – це збереження тих квот, які ми маємо. Повну квоту у жінок і квоту у 5 спортсменів у чоловіків. Попри втрату Валентини і Віти Семеренко, тим не менше у нас хороша молодь, Меркушна, Журавок, Дмитренко зараз в основній команді. Дмитренко вже зуміла війти в залікові очки у гонці на етапі Кубка IBU, ставши, до речі, однією з наймолодших спортсменок в історії українського біатлону. Тому сьогодні потрібно і в наступних гонках боротися якраз за заліковички, які допоможуть команді мати максимальне представництво і даватиме можливість це відповідно українській команді залучати якомога більшу кількість спортсменок в особистих гонках. Що ж, у нас триває боротьба зараз насамперед між пані Гурбіркеланд, Анаїз Бескон, там Лаура Дельмаєр. Вже неподалік Лаура Дельмаєр взагалі на другу позицію піднялася, буквально кілька секунд програючи
француженці Анаїс Баско. У всіх є проблема, як бачимо, на другому вогневому рубежі. Жодна зі спортсменок із лідируючої групи не зуміла на нуль відстрілятися. І перша у нас закінчує стрільбу несподівано шведська команда в особі Оберг. Другою зривається команда Франції і Італії. Зараз італійська команда в особі Доротея Вір може піднятися вже до чільної четвірки як мінімум. Можливо, навіть на третє місце підніметься зараз Доротея Вір. Оберг, Баскон і Вір. Так виглядає поточний п'єдестал пошани. Вір лише 8 секунд програє Оберг. Ну і на 2 секунди відстає Анаїс Баскон. Біркелан четверта, Дальмар п'ята, але Дальмар на відстані 8 секунд від Біркеланд. Враховуючи швидкості, я думаю, що Дальмар має шанс наздогнати свою супротивницю. У Кася Макарайн завал. У американської спортсменки Еген також завал. Йдуть на штрафні кола обидві спортсменки. Ось чеська команда зуміла відстрілятися точно. Габріела Колокалова залишає шанси для своєї команди щодо боротьби навіть за медалеві місця цієї гонки. Пригадуєте, Вероніка Віткова як невдало розпочала з штрафного кола, але зараз потрохи чеська команда підбирається до групи лідерів. 58 секунд – це багато, але, в принципі, не фатально. Ну і до того зверніть увагу, що шосте місце знаходиться лише на відстані буквально 17 секунд від чеської збірної. На шостій позиції зараз йде команда Росії. Ми чекаємо зараз на Юлію Джима, яка вже прибула на вогневий рубіж, і чекаємо на її стрільбу. З п'яти відстрілялася Юлія Джима. Можливо, десь не вгадала з вітром, не одразу зробила поправку на першому вогневому рубежі. Про причини будемо говорити, напевно, вже після закінчення, коли будуть якісь коментарі з боку або тренерів, або ж самих спортсменів, що завадило Юлії Джими відстрілятися точно на першому своєму вогневому рубежі. Чекаємо зараз на результат Юлії Джими. Повинна вона покращити свою позицію. Після четвертого вогневого рубежу Юлія Джима посідає 14-те місце, відстаючи від лідера на хвилину і 59 секунд. Оберг йшла першою. Зараз Доротея Віра, як бачимо, на позначці 4,7 кілометри вийшла на першу позицію. Триває у нас другий етап, останній етап серед жінок. І зараз розпочнеться буквально через кілька хвилин чоловіча частина гонки. Ну, подивимося, наскільки високо зуміє Юлія Джима на останньому колі своєї дистанції підняти українську команду. Кася Макарайна, яка пішла на 2 штрафні кола, сумарно 3 штрафні кола зараз у фінської команди. Тим не менш, Кайса Макарайна йде на 11-й позиції. Неймовірна швидкість у нестаріючої Кайси Макарайна, яка входить до переліку, до речі, претендентів на великий кришталевий глобус. Ну, чимало хто з фахівців зазначає, що за старою пам'яттю вписують Кайса Макарайна, тому що зараз є молодші спортсменки, які виступають стабільніше, які постійно виграють особисті гонки. Але Кайса Макарайна демонструє свою швидкість, що є ще порох у порохівницях. До останньої позначки у 5,7 кілометра зараз наближаються у нас спортсмени. Немає ще показника Юлії Джими на позначці 4,7 кілометра. Де лідером, нагадаю, була Доротея Вір. Шведка Оберг на другій позиції і Фані Гурн Біркелан на третій позиції йшла. Але Лаура Дальмайер, як бачимо, починає з'їдати своїх суперниць. Доротея Вір залишається першою. Доротея Вір починає відкочуватися від Біркелан і Оберг. Дальмайер вже на спині в обох цих супротивниць. Баскон на п'ятій позиції.
Бескон вже поступилася Дальмар, хоча ще за кілометр до цього вигравала 4 секунди. Юлія Джима залишається 14-ю. Хвилину 57 програє Юлія Джима до найближчої суперниці, якою є словачка Полякова. 7 секунд відділяє Юлію Джима, але попереду ще кілометр і 300 метрів. Нагадаю, що це позначка 4,7 кілометри. Результати я зараз говорю, тому що до 5,7 кілометрів Юлія Джима ще не підійшла. Доротея Віра зараз фінішує лідером. Передає естафетну паличку чоловікам у якості лідера. Лукас Гофер вийде зараз на трасу. На другій позиції команда Норвегії, на третій позиції Німеччина. А несподівана команда Швеції йде четвертою, але буквально мінімум програючи топ-трійці. Команда Франції, яка має у своєму квартеті молодого Фабіана Клода, який вийшов зараз на гонку, на трасу. П'яту позицію займає команда Франції, лише 12 секунд поступаючись збірній Італії. Дуже висока щільність, до речі, результатів, як після двох етапів. Достатньо близько одна до одної йдуть команди. Давайте зараз підемо на невеличку рекламну паузу і потім повернемося, щоб встигнути на перший вогневий рубіж. Ну що ж, повертаємося до Естерсунду, де у нас триває змішана естафета. Якраз вчасно повернулося. П'ятий вогневий рубіж зараз долатимуть спортсмени. А хто є лідером на даний момент? Лідером залишається команда Італія, за яку біжить Лукас Хофер. Бенедікт Доль на другій позиції, представник Німеччини. І король біатлону, його величність Уле Айнар Бьордален зараз на третій позиції. Доль поступається 18 секунд, і Бьордален програє 18,5 секунд Лукасу Гоферу, який має можливість спокійно відстрілятися, тому що володіє, в принципі, нормальною перевагою. Але не поспішає Гофер, розмірно стріляє з невисокою швидкістю роботи. Але при цьому стріляє дуже влучно, і Лукас Гофер залишає італійську команду першою. Намагається Уле Айнар Бьордален не відстати, і вдається це королю біатлону. Уле Айнар Бьордален виводить свою команду зараз на друге місце, випереджаючи Бенедікта Доля. Доль також з п'яти вистрілив, але при цьому більше часу витратив на вогневому рубежі. Швед Нелін на четвертій позиції, з шести відстрілявся шведський спортсмен. Ну, в принципі, залишається статус-кво незмінним. Бьордален 5 секунд виграватиме у Бенедікта Доля. Це єдина ротація, яка сталася після п'ятого вогневого рубежу. Клод поступається лише 0,4 секундами Бенедікту Долю. Максимально, як бачимо, близько вже француз Клод від Бенедікта Доля. А ми чекаємо зараз Артема Приму. Він 2 хвилини і 12 секунд програє. І Україна зараз на 12 позиції. Нагадаю, що Артем Прима сьогодні змінив Сергія Семенова. І виступає на третьому етапі цієї естафети у складі української команди. Білоруси відстрілялися. Ну, до речі, несподівано високо зараз білоруська команда, попри штрафне коло, яке мала Надіжда Скардіна, але Чіпілін перед вогневим рубежем був сьомим, зараз на восьмій позиції, поступившись Міхалу Шлезінгеру. Ось на дальньому плані прийшов наш Артем Прима. Артем Прима, який, нагадаю, займав 12-те місце, 2 хвилини 12 секунд програючи лідеру Лукасу Гоферу. Прибирають, на жаль, титри цієї стрільби, але ми в онлайн-режимі будемо стежити за роботою Артема Прима, який зараз на 13-й установці працює. Це означає, що Лоуел Бейлі випередив Артема Приму, але все вирішуватиме стрільба. З п'яти пострілів лише один невлучний у Артема Прима. Зараз додатковий патрон використовує на спортсмен. І стрілявся шостий Артем Прима. І водночас, до речі, із Лоуелом Бейлі зірвався із вогневого рубежу. І подивимося зараз на результат українця вже після закінчення роботи на вогневому рубежу, на якому місці вийде представник нашої країни. На 11-й позиції. Водночас, фактично, із Лоуелом Бейлі лише півтори секунди програючи
американському спортсмену, але вдалося випередити одразу кількох суперників. Тим часом у нас на трасі серед лідерів Лукас Гофер йде першим, але відстань вже набагато менша, ніж була перед вогневим рубежем. Більше того, зараз Бьордален відіграв ще 4 секунди. Зізнавався Олена Бьордален, що були невеличкі такі приємні клопоти, пов'язані з народженням доньки Ксенії, яка народилася, нагадаю, 1 жовтня в королівській біатлоні родині Домрачової і Бьордалена. Але при цьому це не суттєво вплинуло на його підготовку, на його рівень кондицій. І Оле Айнар Бьордален сказав, що поставив перед собою таку дуже серйозну мету, але в 42-річному, в 43-річному навіть віці, тому що взимку йому виповниться 43 роки, здобути великий кришталевий глобус. Така заповітна рожева мрія Оле Айнара Бьордалена. Зараз Бьордален, до речі, є рекордсменом в плані віку біатлоніста, який потрапляв на п'єдестал пошани. І постійно ці рекорди Оле Айнар Бьордален оновлює. Я переконаний, що цей рекорд буде оновлений і цього сезону. Чого щиро бажаю справжньому королю біатлону. Живій легенді, я б сказав, ідолу цього виду спорту. Недалеко відстав Бьордален. Нагадаю, 6 секунд різниці було між ним і Лукасом Гофером. У Лукаса Гофера були не найкращі результати у попередньому сезоні. Хоча 2 роки тому Лукас виграв домашній спринт в Антхольц-Антерселі. Там був невеличкий скандал. Пригадуєте, Сімон Шемп був визнаний спочатку переможцем, але потім судді перерахували і присудили перемогу і Сімону Шемпу, і Лукасу Хоферу, зрівнявши їхні часові показники. У нас за спиною, до речі, Вартема Приме, після 5-го вогневого рубежу Клемен Бауер. У Бауера 10 секунд відставання від українського спортсмена. Нагадаю вам, що дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. На що ж, зараз 6-й вогневий рубіж. Важливий рубіж, тому що це останній на третьому етапі Лукас Хофер. І за спиною у нього Оле Айнар Бьордален підходять на вогневому рубежі у статусі лідерів. Бьордален останнім часом, коли вже швидкість була не та, зробив ставку на швидкострільність. Якщо раніше він велику кількість промахів міг нівелювати завдяки швидкості безпосередньо на трасі, то зараз шукає інші складові, завдяки яким потрібно досягати успіху і завдяки яким потрібно здобувати високі місця. Ну, подивимося, в кого зараз не дригне рука, у Хофера чи Бьордална, можливо, Клода, який за спиною. Ідеально стріляє Оле Айнар Бьордален. І невеличкі проблеми у Лукаса Хофера, який залишається поки другим. У німецької і французької команди також вже по одному неточному промаху. У Клода Дваї. Лукас Хофер, не вдалося і шостим закрити патроном останню мішень. І зараз на грані провалу італійська команда. Лукас Хофер поспішав. Думками вже був на трасі, а зараз один на один залишається. І Хофер йде на штрафне коло, і він собі, людина, яка намагалася зірватися якомога раніше, для того, щоб зберегти пальму першості. Зараз Лукас Хофер поступиться, як мінімум, кільком суперникам, ну і швидше за все вже не буде у трійці лідерів. Хоча все залежить від стрільби шведа Неліна. У Неліна також штрафне коло. Лукас Хофер навіть попри штрафне коло, тим не менше, залишиться, до речі, у трійці. Хофер на третій позиції, Клод на четвертій, і у Клода також було штрафне коло. А король біатлону Оле Айнар Бьордален виводить свою команду вперед. 25 секунд зараз виграючи Бенедікта Доля. Лукас Хофер 47 секунд програє, так само, як і Флоран Клод. А ми чекаємо зараз Артема Приму. У Артема Прими був 11-й показник на підході до вогневого рубежу.
2 хвилини 20 секунд він програвав. Тримав за спиною Клемена Бауера, більше того, зробив більшим свою перевагу над Бауером. Збільшив її до 13 секунд. Ще немає поки що на вогневому рубежі нашого Артема Приму. Ми чекаємо зараз на стрільбищі. Разом із Оловолом Бейлі повинен з'явитися. Зараз між цими двома спортсменами 6 секунд. Ну ось є Артем Прима. На жаль, не дають нам режисери із Естерсунда картинки стрільбища. І будемо в онлайн-режимі стежити за тим, як працює Артем Прима. Прима точно, 5-5 вистрілює, Олола Бейлі один неточний постріл. І це означає, що Артем Прима зараз за ідею повинен випередити Олола Бейлі. 6 відпрацював Бейлі. Мінімальну відстань матиме в секундах Артем Прима. Але є можливість і є перспективи піднятися вище. На 10-й позиції вже Артем Прима. І 4 секунди виграє Олола Бейлі. Ну, я думаю, з таким тандемом вони йтимуть і до фінішу. Відповідно, свого етапу. Оле Анар Бердален не біжить, а летить на горі, долаючи чергову контрольну позначку 6,2 кілометри. Зараз Бердален залишається лідером. Ну і будемо дивитися вже на динаміку зміни результату. Бенедікт Доль після вогневого рубежу програвав 25 секунд Оле Анару Бердалену. Ну, приблизно той самий показник матиме Бенедікт Доль. Можливо, кілька секунд вдалося таки скинути Долю. 3 секунди скинув. Лукас Гофер йшов на 3-й позиції. 47 секунд, нагадаю, було відставання. Італієць і француз працюють у парі. Чеська команда, до речі, вже вийшла на 5-й місце. Ну ось так, з кінця другого десятку. І на 5-й позиції зараз Міхал Шлезінгер. Нагадаю, що на останньому етапі бігтиме у чеської команди Ондржей Моравець. Зараз Шлезінгера випередив Нілін, швед Нелін, який програвав 7 секунд після вогневого рубежу, але піднявся, як бачимо. Швед Нелін, демонструючи кращу швидкість. У попередніх сезонах сервісменом чеської команди працював німець Мюллер, який зараз підписав контракт із білорусами. І потрібно визначити, що в передніх сезонах робота сервісменів чеської команди вважалася однією з найкращих. Пригадую навіть кілька гонок, коли в усіх не їхали лижі, окрім чехів. Якісь просто дива і вміння перечувати, як змінюється структура снігу, як змінюються погодні обставини. Була у сервісменів чеської команди і багато в чому і Габріела. На той момент Соукалова здобула свій великий кришталевий глобус в останню чергу завдяки якісній роботі усієї команди і сервісменів у тому числі. А до останньої контрольної позначки зараз підходить Оле Анар Бердал за 300 метрів до закінчення цієї гонки. Бердален 19 секунд вже програвав у Доля, тобто на кожному кілометрі порядка 3 секунд відігравав Оле Айнара Бердална Бенедікт Доль. Лукас Хофер був на відстані 40 секунд, тобто також відігравав. Но в будь-якому випадку феноменальне досягнення Оле Айнара Бердална. 42 роки і такі результати демонструвати, вигравши вчасту свій етап у своїх суперників, продемонструвавши ідеальну роботу на вогневих рубежах. А скільки секунд? Ну, порядка 17 секунд програватиме Бенедікт Доль, 17,3, якщо бути абсолютно точним. Програв Бенедікт Доль на своєму етапі, і зараз вийшов Арт Пайфер, який є спеціалістом із спринтерських дисциплін. Арт Пайфер, який неодноразово, до речі, у спринтах демонстрував свій найкращий результат. У італійської команди лише 3-я позиція, не втримав той темп, той результат, який дала команді Доротея Віра. І Лукас Хофер, ну так, відносно провалився, можна сказати. В плані секунд так точно. В плані місця то незначно, але за спиною французи. І плюс там трохи далі чехи.
Чеська команда зараз шостою пройшла, неподалік збірна Росії. У команди Росії виходить на старт Антон Шипулін. Найсильніший спортсмен, єдиний, напевно, спортсмен російської команди, який може претендувати на високі місця, який може поборотися з самим Мартаном Фуркадом за лідерство у загальному заліку. А дивився оцінки букмекерів на сезон. Мартан Фуркад є безсумнівним лідером. За оцінками експертів і букмекерів, Антон Шипулін входить до четвірки найпрогнозованіших претендентів на великий кришталевий глобус. Але відставання за коефіцієнтами від Мартана Фуркада є досить значним. Там, окрім Шипуліна, Йоханнес Бьо і Сімон Шем вважаються головним претендентом. Зараз, до речі, Йоханнес Бьо якраз на передньому плані був перед вашими очима. Йоханнес Бьо, який на останньому етапі працює зараз за норвезьку команду. Сказав Йоханнес Бьо, що якщо Бердал поставив собі за мету виграти великий кришталевий глобус, то я поставив собі за мету виграти медаль у кожній особистій гонці на чемпіонаті світу. І сказав Бьо, що усю свою увагу насамперед сфокусує на виступі на світовій першості. Ну і, звичайно ж, намагатиметься кинути виклик Мартану Фуркаду в боротьбі за великий кришталевий глобус або ж за малі кришталеві глобуси. Норвезька команда отримала серйозне підсилення, до речі, тому що зуміли підписати незмінно тренера з вогневої підготовки Мартана Фуркада і загалом французької команди Зігфріда Мазе. Мазе зараз працюватиме з норвезцями. Був невеличкий такий навіть мікроскандал, тому що, мовляв, намагається переманити кадри норвезька команда, не можучи у чесній боротьбі виграти у Мартана Фуркада, але сам Фуркад сказав, що ніяких проблем не бачить. Найняли нового тренера Франка Бадью. Це, до речі, призер Олімпійських ігор 92-го року, але не з біатлону, а з кульової стрільби. В принципі, подібні прецеденти не є якимось винятком справ. І не поодинокі такі випадки, що це давало хороший результат. Тепер до гонки повертаємося. У нас є результат України після перетину контрольної позначки під час передачі естафети. Дмитро Підручний отримав естафетну паличку 11-м. Лоуел Беллі таки обійшов на останньому колі Артема Приму. Але між двома командами Сполучених Штатів Америки і України лише 2 секунди. Україна йде 11-й. На жаль, у нас, нагадаю, було 2 штрафні кола. Юлія Джима не спрацювала на вогневому рубежі, на першому вогневому рубежі. І в підсумку пішла на додаткові 300 метрів дистанції. Але сьогодні, ось дивлюся, що є великі перспективи на те, що як мінімум один з призерів гонки буде із колом штрафу у пасиві. У Норвегії і Німеччини поки що немає штрафних кіл, але Італія, Франція, Швеція і Чехія, які йдуть за спиною, кожна з цих команд мала штрафне коло. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Йоханнес Бьо на ваших екранах. Йоханнес Бьо 32 секунди переваги везе Арду Пайферу. Тобто, як бачимо, фактично вдвічі збільшив свою перевагу Йоханнес Бьо. 32 секунди – це найбільше, аніж безпосередньо робота на вогневому рубежі. Ну, немає на увазі, звичайно ж, сам факт і час відведений на приїзд, коли скидає швидкість спортсмен для того, щоб до оптимального підвести себе пульсу, темпу серцебиття і так далі. Хороший шанс зараз має Йоханнес Бьо задля спокійної роботи на вогневому рубежі. Залишаються рожеві атрибути, але змінив, як бачимо, гвинтівку. Тим не менш, деякі атрибути залишилися ще з попереднього сезону.
своїми рожевими відтінками гвинтівки, напевно, багатьом запам'ятався Йоханнес Бе. Ну, а сьогодні він запам'ятався чотирма ідеальними пострілами. Ось під час виконання останнього пострілу не вдалося завалити такий габарит. Не пройшов габарит і шести відпрацяв і стрілявся Йоханнес Бе, але зберігає лідерство. Арт Пайфер лише готується до стрільби. Дмитро Підручний, нагадаю, зараз за українську команду біжить на останньому етапі цієї гонки. На даний момент у Дмитра Підручного 11-й результат. І, до речі, Дмитро Підручний почав відставати від Тіма Бьорка. Вже 9 секунд програє Дмитро Підручний. Ще на передачі, нагадаю, було лише 2 секунди відставання. Арт Пайфер також 5 з 5 не зумів закрити. Відпрацював так само, як Йоханнес Бе, мов під копирку працювали обидва спортсмени. З 6 закрив усі мішені Арт Пайфер. І дивимося на його результат. 33 секунди, тобто фактично стала перевага. Серйозна боротьба у нас сьогодні буде за третє місце. Можливо, навіть і за срібні нагороди зможе Домінік Віндіш поборотися із Артом Пайфером, тому що відставання, в принципі, не критичне. 14 секунд, попереду ще 2 кола і ще один вогневий рубіж. Ондржей Моравец. Ондржей Моравец випереджає шведа. Антон Шепулін, до речі, піднімає зараз російську команду на 5-ту позицію. Фійон Майє йде четвертим. Фійон Майє, в свою чергу, також програє 13 секунд Віндішу. Ну і буквально якусь мить виграє в Антона Шепульна. У парі працюватимуть на передостанньому колі цієї гонки Фійон Майє та Шепулін. Ми чекаємо зараз Дмитра Підручного. Підручний перед підходом до вогневого рубежу програвав вже 11 секунд Вістнеру і 12 секунд Бьорку. Ну, ось прийшов на 11-й установці, працює Дмитро Підручний. Один неточний постріл, 4 закриті мішені. Зараз намагатиметься додатковим патроном закрити Дмитро Підручний. Шести відпрацював Дмитро Підручний. Але краще діяв на вогневому рубежі Тім Бьорк, який зумів точно відстрілятися 5 з 5. І Бьорк зараз ще більше зробить перевагу своєї команди. Тут у Білорусі завал. У Білорусі, ну, вже як мінімум 3 штрафні кола. І таким чином Юрій Лядов випадає з претендентів на місце у десятку найсильніших за підсумками сьогоднішньої гонки. На 3 штрафні кола йде білоруська команда за підсумками 7-го вогневого рубежу. У Йоханнеса Бе зберігається солідна перевага зараз над Артом Пайфером. Арт Пайфер більше півхвилини програє. І далі Домінік Віндіш йде на 3-й позиції. Є вже показник Дмитра Підручного, 10-те місце, 2 хвилини 35 секунд відставання. Але до найближчого суперника Серафіна Вістнера 17 секунд. Арт Пайфер 40 секунд вже програє. А нагадаю, після вогневого рубежу 33 секунди було гандикапу у Йоханнеса Бе, тобто ще 7 секунд вдалося докинути до цієї переваги молодшому з братів Бе. Віндіш, до речі, 12 секунд, тобто кілька секунд відіграв у Пайфера. А Фійон Майє і Шепуліна знаходяться на відстані 13-14 секунд, власне, від самого Віндіша. На 6-й позиції Ондржей Моравец. І шостими йде швед Фредерік Лінстрьом. Зараз до першої контрольної позначки на передостанньому колі наближається наш Дмитро Підручний. Там дуже велика прірва між 7-м і 8-м місцем, фактично хвилину відділяє шведа Лінстрьома від 8-го американця Тіма Бьорка. Ну і далі Дмитро Підручний виграє більш ніж
40 секунд у Домініка Ландертінгера, який йде 11-м. Тобто невеликий у нас ризик випасти із першого десятку. Але при цьому, звичайно ж, хотілося піднятися вище і додаткові залікові очки здобути за підсумками цієї змішаної естафети. Нагадаю, що це не останній старт сьогодні. О 19:05 за київським часом розпочнеться пряма трансляція другої гонки індивідуального міксту, де у нас Ірина Варунець і Олександр Жирний змагатимуться одному з найновіших різновидів біатлонних перегонів в індивідуальному міксті. Ось перетнув Дмитро Підручний контрольну позначку 2 хвилини 42 секунди. А Дмитро Підручний зараз відстає від Йоханнеса Бьо. І розв'язка сьогоднішньої гонки. Йоханнес Бьо приходить на вогновий рубіж. Незвично бачити з їх Мазе, про якого я говорив, у норвезькій формі. Тренер, який насамперед асоціюється із Францією, тому що більше 15 років працював на благо цієї країни. Але переїхав до Норвегії, ризикнув стати фактично персоною нон-грата в своїй країні. Неймовірно. Швидкість стрільби, точність. Ну і такий прихований вияв глибокого задоволення на обличчі Зігфрида Мазе. Це його робота, це його підготовка. Це те, заради чого його запрошували до норвезької команди. Арт Пайфер зараз буде зосереджений на тому, щоб не втратити другу позицію, тому що Віндіш, Фійон, Майє і Шипулін вже наступають на п'яту. Ідеально працює Арт Пайфер, зараз досвід Арда Пайфера допомагає йому зберегти за собою, принаймні, перед виходом на останнє коло, другу позицію. Італієць Віндіш не зуміє 5 з 5 вибити, зараз конче необхідно було працювати з 5, що зробив Антон Шипулін, виводячи першу свою команду на третю позицію. Домінік Віндіш за спиною, Домінік Віндіш програватиме лише 3 секунди. Але при цьому, якщо говорити про швидкості, навіть не візьмуся комусь віддати перевагу. В принципі, Домінік Віндіш також не вважається повільним спортсменом. Антон Шипулін, до речі, брав участь перед початком сезону у перегонах з лижних гонок. Там, здається, 22-й чи 23-й результат був у Шипульна, але при цьому більшу частину пелотону обігнав Шипуль. Спортсменів, які суто зосереджені на лижних гонках. Тобто цей факт також свідчить про непогану функціональну форму, яку має Антон Шипулін. Були у нього проблеми із стрілецькою підготовкою. Олександр Каспірович активно критикував Антона Шипуліна. І насамперед його тренерський штаб Гербулов працює із Антоном Шипуліном і ставить йому вогневу підготовку. Але залишається вірним своєму тренеру. Шипулін сказав, що ця співпраця його повністю задовольняє. Ми подивимося за розв'язкою на останньому колі. Щодо перших двох місць тут, в принципі, ніяких сумнівів немає. Йоханнес Бьо і Арт Пайфер мають, в принципі, серйозну перевагу над своїми супротивниками. А ось боротьба за третє місце обіцяє бути багатообіцяючою. А боротьба за дев'яте місце для української команди може бути багатообіцяючою. Якщо Дмитро Підручний зараз вдало відстріляється, він якраз на вогневому рубежі. Два промахи із регламентованих п'яти пострілів. І зараз три додаткові патрони у розпорядженні Дмитра Підручного. Семи відпрацював Дмитро Підручний. А такий самий результат у швейцарця Віснера, який йшов якраз перед Підручним. Трошки гірше відстрілявся Бьорк, але Бьорк на трасі набагато швидшим є, аніж Віснер і Підручний. І попри втрату якихось 7-8 секунд, я думаю, що Бьорк залишить за собою восьму позицію на даний момент. Сорок одну секунду програє Арт Пайфер. Ось боротьба Домініка Віндіша і Антона Шипуліна.
Боротьба за третє місце, боротьба за перший п'єдестал пошани. Зараз у російської команди триває серія із 18 гонок поспіль на етапах Кубка світу. І це є антирекордом збірної Росії. Серія із 18 гонок, коли не піднімалася на п'єдестал пошани російська команда. Йдуть в інтервалі однієї секунди Шипулін і Віндіш. Фійон Майє, схоже, вже змирився своєю долею. Долею п'ятого місця. А Фійон Майє в свою чергу випереджає на 15 секунд Фредеріка Лінстрема, який обганяє Ондрежа Мараєса. Це боротьба за місце у топ-6. Наш Дмитро Підручний на даний момент йде на 10-й позиції. Він програє 9 секунд Серафіну Вістнеру, але якщо дивитися на динаміку швидкості, яка була на стартових двох колах цього етапу, є великі сумніви, що Дмитро Підручний зуміє таки наздогнати Серафіна Вістнера. Ще раз нагадую, що дивимось трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Арт Пайфер. Старт сьогоднішнього етапу багато в чому нагадує минулорічний Естерсунд, де також норвезька команда не знала собі рівних. І несподівано виграла обидві гонки. Ну, щодо змішаної естафети сьогодні можна було це передбачити, тому що норвезька команда насправді значилася серед фаворитів. А то ось в індивідуальному міксі можуть бути проблеми, тому що там супертандем Марі Дорен Абер, Мартен Фуркат представлятимуть французьку команду. І саме вони розглядаються головним фаворитом. У нас норвезька команда виграє сьогоднішню гонку. Збірна Німеччини посідає друге місце. І чекаємо на розв'язку гонки за бронзову нагороду. Зараз вестиметься боротьба на останніх метрах дистанції. Арт Пайфер фінішує. Арт Пайфер фінішує на другому, на срібному місці. На дальньому плані зараз малю режисері перевести поле. То ось боротьба Шипульна і Віндіша. Віндіш вискочив за спини, і Віндіш приносить італійській команді бронзову нагороду, випереджаючи Антона Шипуліна. Спурт Віндіша на останніх 100 метрах дистанції допоміг італійцям таки піднятися на п'єдестал пошани. У італійців дуже класні результати, які у чеської команди в естафетних гонках. Є боєздатні квартети, насамперед у жінок є дуже сильний квартет. Останнім часом підтягнулися Вітоці і Сан-Філіппо. Ну ось і у змішаній естафеті Італія продемонструвала свій клас. А для Росії це вже 19-та гонка без подіуму, а тут вже фотофініш визначатиме, хто таки війшов до топ-6-ки. Ондрежей Мораєс чи Фредерік Лінстрем. І відповідно або чеська, або шведська команда. Віддали перевагу Лінстрем. Такий переможний жест у виконанні Фредеріка Лінстрема, принаймні саме про це повинен свідчити. Приймає привітання Йоханнес Бьо від своїх партнерів по команді. Нагадаю, що сьогодні за норвезьку команду виступали і стали переможцями цієї гонки Марте Хусбу, Фані Гурн Біркеланд, Уле Айнар Бірдален. Для нього це особливий старт. Золотий зачин сезону робить Уле Айнар Бірдален. Ну і на останньому етапі фактично близькою, де ідеальною була гонка у виконанні Йоханнеса Бьо. Сподивився на сьогоднішнього Бьо, якщо йому вдасться в особистих гонках демонструвати подібний клас, у Мартена Фуркада можуть виникнути проблеми. Шведи дійсно стали шостими. Чеська команда хоча й має ідентичний час, але якісь там сотні, можливо, тисячні секунди. А програв на фініші Ондрежи Мараєс. Восьмою стає команда Сполучених Штатів Америки, дев'ятою збірна Швейцарії, і на 10-й позиції приходить Дмитро Підручник. Ну, на кращі позиції, звичайно ж, ми розраховували. Хотілося побачити нашу команду у топ-6. Але ще раз повторюся, що, на жаль, не вийшла у нас стрільба у Юлії Джима, яка пішла на два штрафні кола.
і підсумку вже після другого етапу. Що? Посеред другого етапу стало зрозумілим, що українська команда не зможе претендувати і на медалевий подіум, і відповідно на місця у топ-6. Якщо так по особистостях пробігтися і проаналізувати, то відчувалося, напевно, хвилювання Анастасії Маркушиної, яка тривалий час трималася лише у другому десятку, але притримувала сили на останнє коло. На останньому колі додала Анастасія Маркушина, коли була можливість, так мовити, вже піти ва-банк, кинути усі сили безпосередньо на трасі. Відчувалося, що Анастасія Маркушина боїться завалити гонку, боїться піти на якісь штрафні кола і відповідно підвести. І тут з точки зору обережності підійшла до свого етапу Анастасія Маркушина. В принципі, ніяких, напевне, особливих там планів не ставилося на перший етап. Найголовніше було не відстати далеко від лідерів, тому на оцінку добре, я думаю, Анастасія Маркушина заслужила. На жаль, Юлія Джима підвела українську команду, але, в принципі, це трапляється будь-ким. Олена Підрушна, пригадайте, попередній сезон, лідер нашої команди, також ходила, на жаль, на штрафні кола під час естафетних перегонів. Те саме стосується і наших чоловічих лідерів, Дмитра Підручного, Сергія Семена. В принципі, все нормально, непогана функціональна форма. Комусь поступаємось, в когось виграємо. Але тут ще такий момент потрібно визначати, що зараз процес адаптації проходить організму, тому що 6-7 день перебування в Естерсунді, тож великий переліт із Кенмара був. Спочатку повернення на батьківщину, де кілька днів в родинному колі побували наші чоловіки, які готувалися безпосередньо у канадському Кенмарі, де відбувався останній етап підготовки. В особистих гонках вже повинно бути легше. Тому що, по-перше, на різних висотах тренувалися представники нашої чоловічої команди, і ті гонки, які відбувалися і відбуваються тут в Естерсунді. Тому тут потрібен ще час для адаптації організму. Що ж, давайте зараз підемо на рекламу і після цього повернемося для того, щоб підбити підсумки сьогоднішніх перегонів. Ну що ж, повертаємося до Естерсунда, де у нас закінчилася щойно змішана естафета. Нагадаю, що українська команда посіла 10-те місце. І нагадую, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Є своя людина у нас і в Естерсунді, це Віталій Кільчицький, який погодився вийти з нами на прямий зв'язок по скайпу. Віталію, доброго дня, чи чуєш ти нас? Віталію. Алло, чую. Доброго дня. Скажи, будь ласка, Віталію, як ти оціниш результат сьогоднішньої гонки? Що не вийшло у Юлії Джима? Можливо, ти був десь поблизу, можливо, вже знаєш причини, через які Юлія Джима не зуміла порцію стрільбою? Алло, не чути нічого, дуже шипить. На жаль, є технічні проблеми у нас з Віталієм Кільчицьким. Не вдається нам налагодити технічний зв'язок. Давайте спробуємо ще раз з Віталією. Не чути. Ну, на жаль, давайте пізніше до цього повернемося питання. А тепер щодо аналізу сьогоднішньої гонки. Норвезька команда виграла сьогоднішню гонку дуже впевнено, особливо завдяки чоловічій частині сьогоднішніх перегонів. Марте Узбо, Фанні Хур, Біркеланд йшли серед лідерів. Але такого стабільного лідерства не мали. І лише Оле Анар Бердален та Йоханнес Бьо впевнено захопили лідерство. Спочатку король виграв кілька десятків секунд, ну а далі Йоханнес Бьо вже жодного разу не випустив пальму першості із своїх рук. І зараз норвезька команда чекає на церемонію нагородження. А друге місце сьогодні посіла команда Німеччини. Франциска Гільдебранд трималася у середині першого десятку. Лаура Дальмайер розуміла підняти вищу команду, підняла до топ-трійки. Бенедікт Доль і Арт Пайфер тримали на другому місці. Так,
І третє місце сьогодні посіла італійська команда Ліза Вітоци, Доротея Вірер, Лукас Хофер і Домінік Віндіш. Визначаємо насамперед Домініка Віндіша. На четвертому етапі, на останньому етапі біг Домінік Віндіш. Вийшов зі стрільби, поступаючись кількома секундами своєму опоненту Антону Шипульну. Тримався за спиною при цьому усього останнього кола, але вдалося буквально на останніх 100 метрах дистанції, вискочивши за спину Антона Шипульна, залишити його лише на четвертій дерев'яній, як то кажуть, сходинці з дерев'яною нагородою. І в підсумку італійська команда пролонгувала неприємну серію вже з 19 гонок без нагород, без медалей російської команди. Італія з усиллями Доротеї Вір була навіть на першому місці, але в Лукаса Хофера не вийшов етап. Лукас Хофер поступився лідерством Оле Айнера Бєрдалну. Ну і після цього вже, по суті, ніяк не вдавалося італійцям поборотися за перше або ж друге місце в сьогоднішніх перегонах. У нас затягується церемонія нагородження. І вже, по суті, закінчується, на жаль, і ефірний час. Тому не факт, що ми встигнемо побачити церемонію нагородження спортсменів у змішаній естафеті. А нагадаю, що у нас попереду ще одна гонка сьогодні о 19:05. Розпочнеться трансляція індивідуального мікста, де наші надії будуть покладені на Ірину Варванець та Олександра Жирного. Ну що ж, встигаємо таки показати церемонію нагородження. А щоразу, щороку щось нове намагається придумати представники оргкомітету. Подивимося, що буде цього разу. До того ж, кожен етап має свою специфіку. Намагається вразити телеглядачів і тих вболівальників, які зібралися безпосередньо на біатлонному стадіоні. Ось норвезькі королі. Норвезькі королі сьогоднішньої змішаної естафети. Як бачимо, технічні накладки трапляються не лише в нас, але й у режисерів з Естерсунда, які зараз ледь не зірвали церемонію нагородження. Що, ще раз вітаємо норвезьку команду Марти Усбо, Фані Хорн Біркеланд, Оле Айнер Бєрдален і Йоханнес Бьо. Піднімається сьогодні на верхню сходинку п'єдесталу пошани. Ще раз повторюся, що рік тому була точнісінька та сама ситуація. І також з золотої ноти розпочали заспів сезону норвезькі представники. Напевно, заслужена перемога, тому що однією з найстабільніших була норвезька команда при цьому усієї гонки. Нагадаю, що ця команда не мала штрафних кіл у своєму пасиві. Лише 6 додаткових патронів на 8 вогневих рубежах використали норвезці. Отримають медалі і пам'ятні букети представниці норвезької команди, представники і представниці норвезької команди. Ну і цікаво буде подивитися, чи вдасться продовжити ось такий переможний почин вже у особистих гонках. Нагадаю, що посеред наступного тижня, у середу та четверті, відбудуться індивідуальні гонки. Далі в суботу спринтерські гонки. Ну і сам етап закінчиться вже в неділю. А команда Німеччини здобуває сьогодні срібні нагороди. Франциска Гільдебранд, Лаура Дальмайер, Бенедікт Доль і Арт Пайфер. Видно було, що Франциска Гільдебранд поки що не в оптимальній формі. Франциска Гільдебранд, яка була серед найстабільніших спортсменок у першій частині попереднього сезону, тому що Лаура Дальмайер приїжджала на один етап, вигравала все, що можна було, але наступний обов'язково пропускала. І саме через це Лаура Дальмайер ніяк не могла поборотися за великий кришталевий глобус і нав'язати боротьбу Габріелі Соукало, яка підсумку виграла великий кришталевий глобус у жіночому біатлоні. Арда Пайфера я сьогодні відзначу дуже впевнено, без зайвих нервів, в момент, коли
прийшов на останній вогневий рубіж, коли вже бачив за спиною опонентів, не дригнула рука у Арда Пайфера і класно відпрацював на вогневому рубежі. Ну і третє місце сьогодні посідає команда Італії. Аліза Вітоце, Доротея Вір, Лукас Хофер і Домінік Віндіш. Насамперед відзначаємо останнього, який виграв в Антона Шипульна швидкісне прискорення на фініші. Ось такі підсумки сьогоднішньої гонки. Нагадаю, що о 19.05 пряма трансляція на UA перший. Наступної гонки індивідуального міксту. Тобто зустрінемося вже буквально трохи більше, ніж за годину. Долин, Волтер, Грац, Вітос, Ігер, Гофер, Віндич.